Усім привіт! Сьогодні на уроці з читання ми з вами дізнаємося, що ж таке легенда. Легенда – це є оповитий казковістю і фантастичністю певний переказ про якусь визначну історичну подію або улюблений персонаж. Здебільшого цей персонаж є реальним. Попереднього разу ми говорили з вами про міфи. Сьогодні будемо читати легенду. Отже, в міфах головними героями були боги, а тут у нас є історичні події або ж персонажі. Прочитаємо ми собі легенду, як людина стала лелекою. Колись у нашому краї була велика біда. Люди не мали роботи, не вистачало на всіх землі, не раз і шматка хліба не було в хаті. Не витримав такого життя один чоловік, та й подався шукати щастя в далях, в заморських краях. Тут він знайшов вічне літо, а головне – хліб і воду. А більшого він і не бажав. В одному, може, нічого, але стала його діймати страшна ностальгія, сум за батьківщиною. Все більше і більше думав про повернення додому в рідний край. Хоча не зовсім, а так, щоб трохи тут жити, а трохи в рідній стороні. От якби я мав крила, то міг би хоч раз на рік злітати додому. Почув його молитви Господь і перетворив його мрійливого чоловіка в лелеку. Отже, бачите, така коротенька у нас легенда про те, як в нас головним героєм була людина. Вона мріяла, щоб вона мала крила і могла перелітати з однієї країни в іншу. Тому у нас лелеки не залишаються зимувати, а летять, щоб шукати тепло, а потім назад повертається на свою рідну батьківщину. Як ми і говорили на початку, легенда має щось фантастичне, так? І ця легенда була в нас вигадкою трішки. Отже, на домашнє завдання вам потрібно прочитати легенду про калину. Ви бачите її зараз на своїх екранах. Ви її читаєте, плюс ви малюєте малюнок до цієї легенди. Читаєте і малюєте. Ну і надсилаєте мені на перевірку.